для того, щоб не було перекриття доріг, для того, щоб не було супротиву різних громад в області. Я підійшов з головою обласної ради, з керівництвом районів, з військовим комісаром підійшли до мобілізації таким шляхом. Ми розподілили повістки рівно по відношенню до населення, до кожного району, кожного міста Закарпатської області. І де розташовано етнічні наші меншини, мається в виду національні меншини. Сьогодні ті хлопці, які йдуть на призвані по мобілізації, я вам хочу сказати, що всі настоящі патріоти. Практично ми нікого насильно не затягнули в воєнкомат. Всі, хто отримав повістку і пройшов медичну комісію, і поїхав місця навчання, це є добровольці. Вони поїхали по повістках, але вони є добровольці. Я бачив першу команду, яку ми відправляли, другу. Нормальні, здорові мужчини, які сознательно розуміють, на що вони йдуть. Це одне питання. Друге питання, що якщо ми будемо йти силовим методом, нас не порозумієте ні ви, нас не порозуміють ні закарпатці. Тому ми пішли шляхом не кількості, а якості. Ми пішли шляхом тим, шляхом порозуміння. Сьогодні мобілізаційний процес набирає обертів. Набирає обертів тому, що ми йдемо до людей. Я вам наведу лише один приклад. Вчора голова адміністрації Ужгородського району об'їхав 6 сіл, сам особисто. І пішов переконувати людей, і пішов переконувати хлопців, що треба допомогти країні, і треба провести ротацію 128-ї бригади нашої. Хлопці вже там рік. Це важко. І фізично, і для ЗМІ, для родини. У нас телефони розриваються деколи від родин. І деколи шукаєш слова, що пояснити дружині, що пояснити мамі, що пояснити рідним, розумієте? Тому на сьогоднішній день от таким шляхом ми пішли. Правильно це чи неправильно? Да, ми не можемо не виконати мобілізаційні завдання. Але нам поставили завдання 420, по-моєму, або 440 офіцерів. По квартирному обліку вони рахуються, а їх немає. Їх в природі немає на Закарпатті. Офіцерів. Тому що військові частини розформовані, тому що практично у нас немає військових містечок, у нас немає, вони на квартирному обліку, але їх в Закарпатті немає тих офіцерів. 50% тих офіцерів, які сьогодні по обліку, їх немає. От тут міський голова міста Ужгорода нехай підтвердить. Тому вже з офіцерським завданням ми не можемо справитися. Крім того, з тих офіцерів, що залишилися, вони ще мають пройти медичну комісію. І ми маємо людину підтвердити, що вона здорова. Бо є приклади, що в інших областях, я забув з якої області, пройшла людина медичну комісію, прийшов на навчальний центр і на навчальному центрі від приступу, серцевого приступу помер. От є і такі, на жаль, моменти. Закарпаття гідно захищає наші кордони східні і захищає незалежність України. І сказати, що ми усуваємося від мобілізаційних процесів, це буде неправильно. Ми приймаємо дуже активну участь в мобілізаційному процесі, але приймаємо так, щоб у Закарпатті зберегти спокій. Щоб не мати незрозумілого протистояння, яке сьогодні може збурити ту чи іншу частину населених пунктів у Закарпатській області. Ми йдемо до людей, військовий комісар, військові наші комісари по містах, присутні на телебаченні, присутні завжди в пресі, і влада старається пояснювати людям, що стосується мобілізаційного процесу.